Боксер Максим Зіневич здобув для Миколаєва золото на всеукраїнському турнірі з боксу та отримав звання майстра спорту України. Я провів 3 бою на всеукраїнському турнірі майстерському. Перші 2 бої виграв достатково, досрочно. Перший по корпусу пробив в першому раунді. Другий я зачепив свого опонента по бороді, і він впав. Ми читали і зачитали технічний нокдаун. Максим розповідає, готувався до турніру 2 місяці. Регулярні тренування – 6 днів на тиждень, по 2 рази на день. Основна підготовка була на 2-й місяць. Я був в спортивній базі «Тисовець». Там ми пройшли 2-тижневі збори всеукраїнські. Так було доволі таки складно. Спортсмен каже, боксом займається з дитинства, але серйозне ставлення до спортивної кар'єри з'явилося тільки 3 роки тому. Шлях боксера в мене був ще дуже-дуже давно, коли мій друг з дитинства мене привів в 40-ву школу, там де я вчився. Зараз я цей ліцей, до Віталія Васильовича Бакальця. От і там мені дуже з дитинства нравились бійки, я дивився всякі бої, і мене це вдохновляло. Тренер Максима Віталій Бакалець каже, хлопець має великий потенціал. Максим тренується з 2015 року. Прийшов до мене зовсім маленьким школярем. Зразу показав себе як такий завзятий хлопчина, з хорошою підготовкою. Але перший час тренувався так, як в нас кажуть, для себе. То прийде, то не прийде. Зараз Максим повністю концентрується на тренуваннях. І перемога на всеукраїнському турнірі підтверджує результативність зусиль, говорить тренер. Я рахую, що нормально підготувалися, тому що перед цим у нас були декілька змагань, де вод-вод можна було виконати і майстра спорту, стати першими. Десь не везло, десь з жеребкуванням, десь не допрацювали, то тут, в принципі, все склалося. Максим говорить, зупинятися на досягнутому не планує та має ціль стати боксером міжнародного рівня. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.